Разом зі столицею на карантин йде область. Про це сьогодні на брифінгу заявив голова Київської облдержадміністрації Василь Володін. Тож від 21 березня до 9 квітня буде заборонена робота кінотеатрів, театрів, музеїв, концертних залів і торгівельних центрів. Заклади харчування будуть працювати винятково на виніс. Громадський транспорт працюватиме, головне, щоб місця були заповнені лише наполовину. Старші класи та студенти знову навчатимуться онлайн. Причиною карантину став встановлений антирекорд. За минулу добу на коронавірус захворіло 1134 мешканці. Влада запевняє, місця в лікарнях ще є. Перепрофільовані медзаклади завантажені на 54,3%. Маємо кисень. Вільних ліжок, підключених до кисню, 1199. Тому прошу всіх з розумінням поставитися до вжитих заходів. Це вимушена, але відповідальна міра, на яку ми йдемо задля збереження найціннішого – життя та здоров'я наших мешканців.